Свою розмову із представниками регіональних ЗМІ прем'єр-міністр України розпочав зі звіту про те, чого вдалося досягти за минулий рік. До прикладу, Володимир Гройсман зазначив, що реальна заробітна плата зросла на більш як 19%. Не менш важливі і зміни в пенсійній системі. У нас залишилось дуже важливе питання, і ми його вирішимо з 1 січня 2019 року. Підвищити пенсії тим людям, в яких стаж роботи є великим, а заробітна плата була маленькою. Інша система у нас була – зрівнялівка. Працював, не працював, отримай мінімум. Тому ми вирішили піти справедливим шляхом, відкрити можливість підвищення пенсій, перерахунок зробити пенсіям відповідно до внеску кожного заробітку, стажу і так далі, і рухатись вперед. В 2019 році ми зробимо ще наступний крок. Ми підвищимо пенсії тим, в кого є невисокий рівень, був невисокий рівень заробітної плати. Актуальним залишається питання пенсій військовим. Вони також зросли, каже Володимир Гройсман, але не настільки, як дехто очікував, бо можливості зробити це відразу в Україні наразі немає. Я обіцяв з 1 січня, перерахунок буде проведений з 1 січня. І за січень, і за лютий, і за наступні місяці в середньому по 1500 такі пенсіонери отримують доплати 1500. Але подивитись, що цивільний 500 – 61, а військові – 1500. Я розумію, як це потрібно зробити в рамках існуючих фінансів. Система, яку ми прийняли зараз урядом, вона дозволяє в цьому році на 1500, потім ще на 25% і потім ще на 25%. Тобто фактично буде більше 2000 саме підвищення. Важливим аспектом наповнення бюджету стали надходження із митниці. Минулого року в результаті боротьби ДФС із контрабандою вдалося таким чином отримати 70 мільярдів гривень. Окремої уваги, каже прем'єр, заслуговує і ситуація із автошляхами України. У 2017 році те, що ми розблокували роботу «Укравтодора», замінили керівництво, почали проєктувати, почали робити зміни, запустили, я знайшов ресурси всередині бюджету. Запустили це в тому числі із митниці, яку ми взяли на 70 мільярдів більше. Запустили цей процес. Його, якщо не зупинити, за 3-5 років українські дороги будуть в дуже-дуже гарному стані. Тому це була така не дуже проста робота. Більше того, коли ми передали ресурси на місця по децентралізації, це теж дало можливість починати будувати дороги в країні. Детінізація економіки – одне із першочергових завдань нашої країни. Щодо зарплат, то вже в цьому році розмір середньої може дорівнювати 10 тисячам, переконаний прем'єр-міністр. В цьому році ми підвищили мінімальну заробітну плату з 1 січня на 523 гривні. Пам'ятаєте, який підвищували на 20 гривень, на 30 гривень? Чи не перетримали українців на мінімальній зарплаті в 1450 плюс 1450 ще в конверті? Потім жодної копійки в пенсійний фонд цій людині ніхто не заплатив. І вона при виході на пенсію буде мати оту мізерну пенсію, про яку ми сьогодні маємо, яку ми маємо побороти сьогодні. Не вважаю, що буде будь-який тиск, і відповідальність має бути в тому числі і на місцевому рівні. Виводити треба заробітну плату з тіні.